Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні вже 30 грудня, кінець місяця, сьогодні вже будемо підводити висновки грудня, подивимося, що виробила сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, що спожив тепловий насос, який мені треба буде заплатити, підрахуємо приблизно за таке опалення. Ну, що по місяцю так, то початок місяця був темнуватий і холодний, а під кінець місяця наче стало розвідняться і потеплішало, і зараз під Новий рік отака от завищена температура, я б сказав, ну це взагалі щось ненормальне, це аномальне тепло, так не має бути, я вважаю, і радуватися цьому теж не варто, там хтось думає, може, що зекономимо там на опаленні чи щось, ні, воно нам вилізе ще боком, оце аномальне тепло, там оцими вітрами, ураганами, якимись неврожаями, зливами, посухами, ну тобто одна аномалія чи ненормальність тягне за собою другу аномалію чи ненормальність. Так що це неправильно, це так не має бути. Ну, це вже таке, що є, то є. Для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще, найдешевше опалення. Мені воно дуже подобається, бо воно дуже безпечне, там нічого не горить, нічого не може загорітися, не можна вгоріти чадним газом. От, біля нього не треба ходити, як біля дров. О, так як у мене раніше було те опалення дров'яне, це просто жах. Воно і зараз у мене є на всяк випадок, але поки є в мережі енергія, напруга, то я буду користуватися тепловим насосом, бо ці дрова це дуже-дуже важко і дуже дорого, притому не треба думати, що це дешево. Бо ця робота це саме найгірше біля них. Оце навіть не вартість дрова, а це біля них робота і возня. О, так що це супер просто опалення і альтернатива. Що в мене? А, сонячна електростанція, саморобний тепловий насос у мене є, всі плейлисти, там опис, в описі під відео відкриваєте, там всі посилання на плейлисти. Є в мене ще досвід використання вітрогенератора, ну все ж я таки дороблю все одно, доб'ю його. Або він мене. От, ще в мене є плейлист про сонячний колектор, теж він теж сьогодні так попрацював непогано, ну так слабенько, бо воно так, то сонце вийде, то не зайде, опять він включається, виключається, включався, виключався, вже все воно, вже вечір. От, так що вже. О, ще в мене є плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового DC-циркуляційного насосика. От, таке собі дуже непоганий, гарний варіант на випадок блекаута, там пропаде електроенергія, то таким насосом і звичайним акумулятором на 220 можна опалюватися, ну, щоб працювала система опалення дуже довго. Я вже це перевірив, дивіться, там плейлист, це досить непогано працює. Ще в мене є консультація. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, тобто для тих, у кого там нема часу дивитися мої відео, чи якісь щось незрозуміло таки передивились і все одно незрозуміло. Ну і таке буває, я ж нічого не кажу там, да. О, або, я ж кажу, нема коли вишукувати ту інформацію якусь, яку потрібно, з великої кількості моїх досиків, то тоді можете дзвонити. Все пораджу, що знаю, все розкажу так, як є. Так, начебто все розказав. Так, переходимо на наші показники. Ну, це таке в мене поле. От, 14 тут панельок, хто може не знає, то у мене таке ж саме поле ще на даху є, теж 14 панельок, 7 послідовно, виходить 250 вольт. О, і таким от напругою постійного струму я і користуюсь. Нічого я не трансформую, є ШИМ-контролер, зараз працює ШИМ, до цього робив релейний теж, ну, мені теж він подобається. Ну, зараз поки тестуємо ШИМ, подивимося, що він скаже. От, ну, коротше, йдемо дивитися, що там на тих лічильниках, бо щось я забалакався вже. Так, от ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. Добавився в мене такий ШИМ-контролер, як ви знаєте. Тестуємо, дивимося, як він робить. Так він у мене і працює в режимі меню. Бачите, V-input. Ну, бо так хоч не скаче напруга. О, бо якщо його вимкнуть, ось зараз, дивіться, я зараз рівненько стоїть. Бачите, 210, 211. І зараз я перейду в нормальний режим, і воно починає, бачите, як аж скакати. Мені оце такі скачки не подобаються. Може, наступну версію контролера удосконалять, щоб оце такого не було. Але поки що, в принципі, мені і в режимі меню непогано. О, ну оце він, бачите, так от пригає. О. Є трохи. Та не трохи. Гарно так пригає. А в режимі меню, то воно не скаче. Так, переходимо в режим меню. О, бачите, зразу, відразу стабілізувалось. Так. І так, дивимося, що тут у нас виробила сонячна електро... Це поле, яке ми тільки що були.
Це за хатою воно працює, і воно виробило за грудень місяць 67 кВт-годин, видно, да? 67,6, ну хай буде 67. Так, обнулюємо. 67 плюс, це в нас поле, те, що на даху, 55, да? Да, 55 кВт-годин, тобто 67 і 55, це 110, 120 з лишнім, да? Ну да, 120, ну хай ладно вже, 120 там, скільки то кВт-годин, обнулюємо. О, все, у нас по нулях, вже у нас наступний місяць вже буде, будемо дивитися за січень. Тобто моя сонячна електростанція за грудень виробила трошки більше 120 кВт-годин. Так, тепер дивимося, ну і ця вся енергія, може хто не знає, чи забув, пішла в опалення, нагрів води, там колись їсти варив, ну загалом то зрозуміло, того сонця немає, дня нема, так що їсти то варим на мережі зараз, це зрозуміло, бо з березня вже в нас почнеться економія, то що треба. Так, тепер дивимося, що в нас спожив тепловий насос. Так, зараз він не працює, працює тільки підігрів компресора, 35 Вт, бачите, 232 напруга в мережі в нас, і що тут у нас? О, 233, ну майже 234 кВт-години, 234 кВт-години спожив тепловий насос. Обнулюємо це за грудень місяць. О, все, обнулили. От, ну тепер підемо порахуємо, скільки мені треба буде заплатити за опалення тепловим насосом. От, да, підемо. Так, ну от я вже підрахував, щоб не затримувати ваш час. 234 кВт-години спожив всього мій тепловий насос, і я розкинув приблизно 130 кВт-годин по денному тарифу і 104 по нічному, до речі. В кого ще немає, обов'язково зробіть нічний тариф, бо чим більше, чим дорожча електроенергія, тим швидше все це окупиться. Ну, цей лічильник двохтарифний, встановка, все. От, тобто він і по старим тарифам мені гарно окуплявся, а зараз взагалі. О, кинув 130, бо щоб ніхто не казав, що ніч набагато менше, ну 3 рази, да, 8 годин доби тільки ніч, нічний тариф працює, хоча у мене приблизно десь виходить по 50 на 50 його використовують вночі і в день. Ну нехай вже так буде, 130 кВт-годин по денному тарифу 2,64, це 343 гривні, і вночі 104 кВт-години, ну приблизно так, хоча я все ж таки думаю, що вночі я більше спожив, ну нехай. По гривня 32, виходить 104 на гривня 32, 137 гривень. В день 343, вночі 137. Нічний тариф, уявляєте, що це таке? Цифри майже по кВт-годинах однакові, да? Там 130, а там 104, а цифри в гривнях 343 по дневному, денному, і в нічному 137, уявляєте, в 3 рази, ну майже в 3 рази. Да? О, загалом мені треба 480 гривень заплатити за опалення тепловим насосом за грудень. Ну, вже, звісно, не 300 гривень, так як було максимум в минулому році. У мене було максимум 300 гривень. Зараз вже, бачите, 480. Тобто, ну, електроенергія подорожала все ж таки. Але я впевнений на 100%, що тепловий насос був, є і буде завжди самим дешевим опаленням. Це для мене навіть ніяких сумнівів немає. От, бо хтось там може казати, та газ газом дешевше буде, та нічого там газом тим не буде дешевше. Просто газ ще не подорожчав. Електроенергія вже подорожчала, газ ще не подорожчав. Піднімуть вони ціни на газ, можете не сумніватися, і газом буде все одно дорожче. Я ж кажу, тепловий насос завжди був найдешевше опалення. Завжди. Це і 10 років назад було, і 15, і зараз, і чим далі, тим більше. О, подивіться, Єврокраїни там, ну, у Фінляндії, наприклад, там взагалі на законодавчому рівні вже предписано, просто зобов'язують будівельників встановлювати в нових будинках теплові насоси якось там, чи повітряного, чи земляного типу там. О, тобто, ну, це передова технологія, це майбутнє, це найдешевше опалення, я всім раджу, воно працює завжди, ну, поки є, звісно, мережа. От, і плюс у мене так от до цього ще сонечко трохи попрацювало. От, десь колектор, я б кинув 100 кВт-годин десь на колектор, десь соточку кинув би.
Да, мабуть, та мабуть є, мабуть, 100 кіл. Не знаю, як замірять, бо о, може трошки менше. Ну і сонячна електростанція 120 видала теж так в поміч до тепловому насосу. А загалом то, якби зовсім того сонця не було, тепловий насос справиться, йому нічого не потрібно. Ні світло, ні сонце, ні вітер. Це найкраща альтернатива. Це справжня, як казав один мій глядач, альтернатива. Бо сонце і вітер, це знаєте, таке воно, коли тої енергії найбільше потребуємо, ми, а і може і не будь якось у грудні. Да? О, то і то вітру зараз ось немає, і сонця то як кіт наплакав, а тепловий насос собі працює, функціклює, йому все одно, там температура в землі однакова, він собі урчить там потихеньку собі. Так що, як на мене, я за такі гроші все одно ніколи ну, не надумаю займатися дровами. За ті 480, хай навіть 500 гривень, я не повернуся до дров аж ніяк, бо я знаю, що це таке, і може хтось не знає, то та я думаю, ви ж самі розумієте, що це таке ті дрова. А про газ я вже сказав, він ось подорожчає, і все стане на свої місця, ви все зрозумієте, якщо ще там хтось думає, що газом таки дешевше. Ні, всі тарифи прийдуть до європейського рівня однозначно, по-любому, це просто питання часу. Так що не надійтесь на якусь шару, субсидію, що вам хтось там подарує, держава чи ще щось. Ні, думайте про себе самі. Ну от і все, пишіть все, що хто думає про це, які в кого думки, поради. Це буде цікаво і мені, і моїм глядачам. До речі, в мене там теж писали один глядач, що він навіть використовує, якось у нього виходить, використовувати тільки по нічному тарифу тепловий насос, ну, щоб дешевше було. От. У нього теплі поли, да, у нього теплі поли і товстенна стяжка така, товстенна, вона виконує роль, я так поняв, теплоакумулятора, і він каже, він працює майже цілу ніч, от, і потім в день температура, коли закінчується той нічний тариф, до вечора, до слідуючого нічного тарифу, там в день в хаті температура всього на градус, півтора, там два падає. Тобто це не так критично і виходить дуже-дуже економно, тим більше на теплі поли ще й коп вищий. От, ну, у мене радіатори, можна на радіатори, можна на теплі поли, це взагалі ідеально. Ну все, тепер вже все, всім до побачення, до слідуючого, вже до Нового року, вже це, мабуть, останнє відео, да, в цьому році. Все, всім до побачення. Thank you.